В ефірі новини на ЮА Рівне, в студії Оксана Туц. Вітаю вас! На Рівненському полігоні тривають навчання командирів підрозділів оперативного командування «Захід». У зборах затіяно 300 військових, які протягом 3 днів вдосконалюватимуть бойові навички. Сьогодні вони відпрацьовують бій у лісистій місцевості. Журналіст ЮА Рівне Ірина Лаговська, яка у ці хвилини спостерігає за навчаннями на полігоні, повідомляє, що задіяні всі види стрілецького озброєння, а також бронетехніка. Більше про навчання дізнаєтесь з наших вечірніх випусків. Влітку у Рівному кількість отримувачів субсидій зменшиться на 20%. Як повідомила представниця міського управління праці і соцзахисту Лариса Ференчук, це пов'язано із змінами у законодавстві. Так, з травня відмовлено у субсидії тим, хто має велику квартиру чи будинок, придбав новеньке авто або ж ніде не працює. Тому усім рівнянам, хто до цього часу отримував допомогу, потрібно звернутися до спеціалістів соцзахисту і заповнити бланк заяви. На даний час треба звернутися всім, подати нову заяву і декларацію, тому що зараз в декларації, там у нас є нові рядки, це сімейний стан, треба вказати членів сім'ї, які проживають окремо, які не зареєстровані в даному приміщенні, вказати про покупку більше ніж на 50 тисяч гривень і про наявність автомобіля до 5 років. Тобто заяви і декларації треба подати майже всім, хто хоче отримати субсидію з травня місяця. Екс-перший заступник голови Рівненської ОДА Юрій Приварський програв апеляцію щодо свого відсторонення із посади. Рішення на користь облдержадміністрації виніс вчора Житомирський апеляційний адміністративний суд. Нагадаємо, пан Приварський оскаржив своє відсторонення, яке минулого жовтня підписав голова адміністрації Олексій Муляренко. Тоді підставою стало те, що ОДА запідозрили невідповідність у лікарняних листках. Як зазначив Юрій Приварський, раніше лікувався він близько 3 місяців, про що і подав відповідні листки непрацездатності. Після проведеного розслідування керівництво ОДА прийшло до іншого висновку. Було виявлено, що із цих 90 днів 31 день є необґрунтовано виданими лікарняні листки. Навіть з'ясувався такий факт, що він міг одночасно перебувати на лікуванні з одним тим самим діагнозом і в Рівненській обласній клінічній лікарні, і у Тернопільській університетській лікарні. Ну, можна сказати, що вчора апеляційний суд поставив крапку, і рішення Рівненського окружного адміністративного суду вступило в законну силу. Справа про поновлення на роботі триває. Призначене підготовче провадження на 25 червня, оскільки суддя, яка розглядала дану справу 8 місяців, заявила самовідвід. І наразі, в зв'язку зі складністю справи, справа передана до колегії суддів, і справа буде розглядатися колегією в складі 3 суддів. Чи оскаржуватиме Юрій Приварський це рішення, він ще не визначився. Про це він сказав у телефонному коментарі журналістам ЮА Рівне. Також додав, що пріоритетним у справі проти Рівненської ОДА для нього залишається поновлення на посаді. Ну, тут нема що коментувати. Очікувано і не принципіально. По вчорашньому питанню, предметом є законність, незаконність відсторонення. Ця справа не є абсолютно критичною і вказане рішення абсолютно ні на що не впливає. Є, слухається справа про відновлення на роботі. Сьогодні завершується основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Останнім предметом, з якого проходить тестування, стала хімія. На Рівненщині для виконання роботи зареєструвалося 755 учасників. Для них відкрили 3 пункти проведення ЗНО – один в Сарнах та 2 у Рівному. 12-та Рівненська школа. Проходити тут тестування будуть 2,5 сотні абітурієнтів. Світлана та Марія приїхали із села Глинськ з Долбунівського району. Я вирішила поступати на ветеринара або біохімік. Впевнена в собі, ЗНО добре підготовлена. Все добре. З вчителькою. Підготовлювали, читали, писали. За один строк і все вивчили. Хочу поступати в медичне, і хімія там якби обов'язкова. Я дуже на неї надіюсь, тому що вона там найбільший коефіцієнт. Готувалася. Хочу бути хірургом. Артем із села Мале Водимидівського району. Хочу поступити у медичний вуз. Яким лікарем ти хочеш стати? Ну, це я буду бачити вже після того, як здам ЗНО, побачу кількість балів, тоді вже буде видно. Музика.
Ми підготували 17 аудиторій, прослідкували за тим, щоб була правильна розстановка парт. Відповідно, була відстань між партами, така, як вимагається Центром якості освіти. Ну, власне кажучи, це зайняло один день. Які завдання ми не знаємо, що там буде. Ви бачили, пакетами від запаяні, все, коли буде процедура, і інструктори вже роздадуть дітям, і ті отримують зошити, тоді буде видно, які це завдання. Тобто зараз це все ще засекречено. Пишуть вони сьогодні 150 хвилин. Тобто 2,5 години. Діти почали писати роботи об 11:30. На момент підготовки сюжету до ефіру стало відомо, що в Рівненській області на пункти тестування не з'явилося 70 осіб, тобто трохи менше 10% зареєстрованих. Оксана Туз, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. На вулиці Басівкутській у Рівному цієї ночі на території веслувальної станції згоріла будівля. Приміщення не експлуатували. Повідомлення про займання пожежники отримали о 1:40. На місце події виїхали 3 спецавтомобілі та 10 рятувальників. Повністю ліквідувати пожежу вдалося за 3 години. За цей час вогонь встиг повністю знищити будівлю. Ніхто з людей не постраждав. Вона була охоплена повністю, не експлуатуюча господарська будівля. Це свідчило про пізні виявлення та повідомлення про пожежу. На гасіння пожежі вогнеборці подали 2 вогняних ствола. Вже о 2 годині 24 хвилини пожежу вдалося локалізувати, а о 4 годині 35 хвилин повністю ліквідувати. Вогнем повністю знищена господарська будівля. До ліквідації пожежі було залучено 3 одиниці спецтехніки ДСНС та 10 рятувальників. Наразі всі обставини пожежі встановлюються. У Рівному збили пішохода. Сталося це вчора ввечері на перетині вулиць Степана Бандери та Соломії Крушельницької. Відео перших хвилин після інциденту телеканалу ЮА Рівне надіслав очевидець, який проїжджав повз. На кадрах видно, що на дорозі лежить людина. Згодом у прес-службі поліції області нам повідомили, що пішохід живий. Його з місця події забрала швидка. А вже через деякий час він повернувся на місце аварії та відмовився виступати у справі як потерпілий. Чоловік, який потрапив у ДТП, це пішохід рівнянин, надав поліції пояснення, що він отримав легкі тілесні ушкодження та не бажає бути учасником судового процесу. Жителька Рівненщини намагалась вивезти до Польщі 45 кілограмів бурштину. Про це повідомили у Держприкордонслужбі та надали відео обшуку її авто. Вчора в пункт пропуску Раваруська, що на українсько-польському кордоні, прибув автомобіль марки «Фольксваген». Під час огляду транспортного засобу прикордонники львівського загону виявили оброблене та необроблене каміння. Воно було заховане у паливному баку під обшивкою салону авто та у багажнику. Наразі тривають слідчі дії. Творчий доробок 50-річного спільного життя презентували у Рівному вишивальниця Валентина Галапач та її чоловік – художник Богдан Галапач. Виставка «Родинні мотиви» об'єднала понад 50 робіт, які виставлені у міському будинку культури. Свій 50-річний творчий доробок презентують подружжя Богдан та Валентина Галапач. Вона – майстриня-вишивальниця, він – художник-іконописець. Спільна виставка «Родинні мотиви» об'єднала понад 50 їхніх робіт. Всі роботи виконані вишивкою і квілінгом – це всі мої роботи. Техніка квілінг – це мистецтво, англійське мистецтво робити з кольорових полосочок. Кольорових, твілінг називається, сюжетні картини, ну таке все. Все, що в голову йде. Взагалі я не планував виставлятись, але жінка моя мене заставила. Які тут роботи ваші представлені? А оце отут всі. Бузок, горинь, квіти. Я в основному люблю на горині працювати. На відкриття експозиції до подружжя завітали друзі, колеги та ті, хто цінує їхню творчість. Валентина Костянтинівна, вона дала назву своїм роботам «Моя Україна».
Ось кохається от Україна у квітах, і це все виливається в її роботах. І те саме можу сказати про живопис пана Богдана. Він там представив і хату, і в основному наша річка Горинь. Експозиція митців буде представлена в міському будинку культури протягом 10 днів. Ірина Лаговська, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Наразі у мене все. Ви дивилися новини на ЮА Рівне. Нехай щастить. Побачимось.